Додаткові ліжко-місця для ковідних хворих у Шепетівській лікарні почали розгортати з 10 березня. Завідувачка інформаційно-аналітичним відділом лікарні Наталія Обезюк розповідає, від вересня 20-го року в медзакладі почали надавати допомогу хворим на ковід. Для цього облаштували 90 ліжко-місць, в жовтні ще 40, та цього виявилося замало. В заклад щодня доправляють нових хворих. Від 5, 13, 30. З Шепетівки район, бачили Ізяславське. Створено 7 бригад для надання допомоги медичної хворим на ковід. Є все, повноцінно забезпечені всім. За її словами, зараз в лікарні 130 ковідних пацієнтів. З них у 106 підтвердили зараження, 24 сьогодні тестують. Додаткові ліжко-місця мали розгорнути і в цьому корпусі другого інфекційного відділення. Та через пожежу минулого тижня і термінову заміну даху ліжка облаштовують в хірургічному відділенні. На роботу хірургічного та інших відділень, де розгорнули місця для ковідних пацієнтів, це не вплинуло, каже Наталія Обезюк. Буде надаватися цілодобова повноцінна допомога медична. Хворі страждати не будуть. Відсьогодні почалося дистанційне навчання в 12 школах Шепетівської громади. У школі-гімназії, де навчаються 647 учнів, вчителі проводять онлайн-уроки. Вчителька основ здоров'я та етики Олена Кравчук каже, всі учні сьогодні вийшли на зв'язок. Діти не скаржаться, звук всі мене чують, всі мене бачать. Заступниця начальника управління освіти Тетяна Музика розповідає, наприкінці 2019 року з державного бюджету отримали 1 291 320 гривень освітньої субвенції для поліпшення інтернет-зв'язку та налаштування локальних мереж. Кожна школа в місті і селах отримала понад 129 тисяч гривень. І відтоді жодних скарг на інтернет від вчителів, учнів чи батьків немає, на відміну від минулого навчального року. Не знали, як організувати, якою має бути якість, і хвилювалися всі, починаючи від педагогів, закінчуючи батьками. На сьогоднішній день вже у нас нема такого страху ні у кого. Всі готуються, знають, як забезпечили батьки усі технічні засоби. Учитель фізики школи-гімназії Сергій Меленчук на дистанційних уроках використовує інтерактивний комплекс. Каже, звикати до онлайн-викладання в минулому році було складно. Нам треба було проводити, наприклад, лабораторні, як вийти з цієї ситуації. Тобто приходили до того, що знімали, викладували, наприклад, на YouTube, тобто ролики, а потім виходили вже в онлайні, вчилися, як це в онлайні працювати, як це той самий екран спроектувати, щоб всі діти бачили, що ти їм хочеш показати. Сергій Меленчук додає, хто з учнів хотів здобути знання, їх здобув. За його словами, минулорічний випускник Олександр Танасієнко склав ЗНО з фізики на 200 балів. Доки в школі немає дітей, проводять додаткову дезінфекцію. Тетяна Музика додає, скільки освітян та учнів зараз хворіють на ковід. На сьогоднішній день у нас хворих 3 вчителі і 3 учні. Дошкільні заклади, каже вона, працюють в звичному режимі. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.